Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, в своєму бункері. Оце мав вільну якусь годинку відносно, так? Хотів робити отвір під димохід, бо не за горами у нас осінь. Ну а тут, я думаю, ще не один місяць я теоретично буду ночувати. Подивимося, будуть складатися справи, але в будь-якому випадку розсушитися не зайве. І от на якійсь там 12-й чи якій дірочці перфоратор капітулював. До речі, сьогодні у мене ще не схотів працювати бензоріз. Я завіз ремонтникам бензопилку по дереву. І виявилося, що в бачку пального там вода чомусь. І він поржавів. Ну, то побратима бензопилка, то я її в ремонт віддав, то й по тому. І сьогодні поїхав, мав теж там різанути пару залізяк. Бензопилка по металу, бензоріз цей імпровізований, так будемо так казати, не схотіла працювати, теж завелася, попрацювала секунд 30, заглохла і більше не заводилася. То я завтра повезу в ремонт перфоратор і бензоріз. А тут, до речі, в цьому підвальчику, я думав, що тут сантиметрів 15 товщина перекриття, але ні, тут не 15, тут добре сантиметрів 30. Це йде 15 сантиметрів, це нижня частинка, ще сантиметрів 20 верхня. Ну, може там в різних місцях по-різному, але так, ну, в середньому, я думаю, сантиметрів 30 чесних є. Тобто, ну так, нормально, я вважаю, що 30 сантиметрів для такої квадратури, тут 2 на 2 метри майже не повні, 2 на метр 80. Не повні 4 метри, ну я вважаю це добрядько. І ще можливо, як хтось в коментарях радив, я можливо кину тут посередині стовпчик, увіпру його, так, щоб якщо раптом, ну зовсім десь там за вухом щось ляпне, то щоб менше було бажання йому мене тут присипати. Ну відповідно, коли зроблю димохід, то пічечка буде зовсім близько від ліжка. Треба буде тут поробити екранчики металеві. Ну, просто обшити металом. Так, щоб не той. Не попсувати собі спальник. Причому, я так дивлюся, це якщо де воно буде фактично стояти. Ось тут воно буде стояти. В принципі, це вже ліжко в мене, можна сказати, уперлося, так? Тобто, якщо тут буде сантиметрів 5 з міліметрів 3 сталі, то, в принципі, воно тут зможе розжарюватися навіть достатньо, можливо, щоб псувати спальник. Хоча ні, ну як, ну вона ж, я не знаю, навряд чи вона буде так аж світитися. Плюс, з міркувань безпеки саме газів, я перш ніж лягати спати, матиму припиняти там процес тління. Тобто, ну, десь там вугілля звідти викидати на вулицю, щоб вона була порожня. Щоб, ну, взагалі не було шансів у мене тут задихнутися. Ну, подивимося, якось буде. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Десь там, як на сьогодні, завтра мені мають рахунок виставити за пікапчик, що вони там ладнали за переліком, там поперетягували різні елементи, попідварювали, підлатали. І збитка цими днями сподіваюся вирізати двері водія, щоб мені поміняли на таврушечці, бо там є попереднє відео на каналі, не витримала шморгання кущами сьогодні дверцята. Дякую. Всім любив українофіли, будьте бережені, працюємо. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.